Отут вірш Бориса Грінченка: «Минає день, минають люди, ми всі ждемо того, що буде, і кажемо всі, давно вже час, щоб воля та прийшла і до нас». Розумієте? Зі Львівщини, народився на Буковині. От, що хочеться сказати, починав я свою, можна сказати, революційну діяльність, ну, чисто випадково мається на увазі, ще з 24 листопада 2013 року, це була неділя. От, тоді було два майдани. Майдан, ну, географічно незалежності на Майдані Незалежності з Русланою і Європейська площа, де очолили три опозиційні фракції. Це тодішні були «Удар», «Батьківщина» і «Свобода». Перші намети з надписом «Приймальня народних депутатів України» і перші бочки, де ми грілися, були на Європейській площі. Перша сутичка з «Беркутом» була 24 листопада вечором, коли тоді вже «Беркут» з міліцією намагалися нас уже відтіснити і зачистити. Але їй це не вдалося, бо нам допомогли кияни. О, приїжджих нас тоді зі всіх регіонів України було дуже мало. І ми, як говориться, постановили, можна так сказати, з опозиційними лідерами Тягнибок, Кличко і Яценюк, що ми приходимо на один Майдан Незалежності 26 листопада, і будемо вже разом боротися, щоб наша влада все ж таки підписала, бо живріла певна надія, що все ж таки уряд підпише, і Янукович все таки підпише цю євроасоціацію. Ми дуже на це надіялися. Оце все починалося, оцей такий революційний рух. Ще тоді ніхто не очікував, що у нас будуть бити, вбивати в майбутньому і тому подібне. 26 листопада ми вже були разом з студентством, молоддю, таких як я за віком було десь, ну, 20% і все. От. Як говориться, перша попитка, можна так сказати, спецпризначенців нас зачистити було 29 листопада вечора. Але їй це не вдалося завдяки киянам, які тоді прийшли вже нас підтримати, от, і вони все-таки близько 11 години вечора зняли, як говориться, свою блокаду, ну, тобто наше оточення, бо спочатку солдати внутрішніх військ оточили наш маленький майдан, і потім вже «Беркут» почав підтягуватися, як зверху по інститутській Жовтневого палацу, так і з самого Майдану Незалежності. Після трансляції прямої, близько 11 години дня, 29 листопада, були вже певні розчарування. От, і зі сцени, зі стели, мається на увазі, вже почали виступати, що ми вже роз'їжджалися, що нас Янукович кинув і тому подібне. Половина вже, більше половини хотіли роз'їжджатися. Каже, давайте переночуємо вночі, а днем, як Бог дасть. Але ми до ранку не доночували. Я тоді якраз також спав біля бочки, де ми грілися, до речі. І мене розбудили мої побратими, каже, Славко, вставай, біжать. І я побачив, як так з просоння побачив бочку, дивлюся, не догораючи дрова і тому подібне. І дивлюся, що по інститутській, зверху вниз, їдуть автобуси з затемненими вікнами, білі, жовті, і тупіт таких беркутівських чобіт, берці, як ще кажуть. От, а вони по сходах Жовтневого палацу спускаються вниз. Знову така ж самий сценарій, солдати внутрішніх військ, вони, правда, не втручалися, оточили нас по всьому периметру, до пам'ятника засновників Києва, до Хрещатика. От. І все. І десь близько, але кожної Божої години студенти співали гімн України, і десь близько 4 години 15 хвилин ранку вони пішли на штурм зі сторони Інститутської, а потім зі сторони Майдану і Хрещатика. Ну, і тут вже почали всіх нас безжалісно бити. Я отримав удар гумовим кійком область ліктя, бо тому що зробив блок
От, і гумовий кійок пішов, бо він намагався, беркутівець, мені завдати гумовим кійком область голови. От, і я, мені вдалося заволодіти цим гумовим кійком, але йому на виручку прийшов інший беркутівець, який мене зі всієї швидкості ударив штурмовим. Такі у них малі були штурмові щити, облегчені мається на увазі. І прямо мені в обличчя. Тут було розсічення правої брови, дуже глибоке розсічення. Мені вдалося доповзти до інститутської, переповзти з кров'ю, стікаючи кров'ю, на карачках, як міг, так і повз. Мене потім подружжя, чоловік з жінкою, це були кияни, вони мені вже допомогли до карети швидкої Борис доповзти, можна так сказати. Мені там надали невідкладну медичну допомогу, але все ж таки мені лікар карети швидкої запропонував, щоб я їхав в лікарню швидкої допомоги, щоб мені терміново наклали шви. От так мене врятували медики, бо тому що іншим не пощастило. Інших, як худобу, активістів, почали автозаки беркутівці затягувати і вести в Шевченківський райвідділ. Розумієте? О. І так я опинився в лікарні швидкої допомоги, де мені наклали шви, і де я пролікувався аж до 10 грудня 2013 року. До мене в лікарні швидкої приїхали зразу з міської прокуратури, тобто Київської прокуратури, я надав заяву, що мене побив беркут. До речі, дуже багато студентів боялося давати заяви. Тоді дуже та влада Януковича мається на увазі, вони намагалися якось всіляко застрахувати. О, бо більшості це було студентство. Всіляко залякати або пропонувати гроші і тому подібне. До речі, мені також невідомий номер був, був дзвінок на мобільний. Мені пропонували енну суму вознаграждення, щоб я забрав заяви Шевченківського райвідділу прокуратуру міста Києва, і я на накладенні остануся. Я відказався, звісно. Ну, мені відповідь була, ти бандерець, з цієї минути молись своїм богам, тому що з цієї минути ніхто за твою життя медного гроша не дасть. Ну, я не побоявся тоді. Я, ну, не знаю, але вже боявся за своє життя. От. Тобто, вже тоді, тодішня влада всіляко намагалася вже тоді нас пресувати і залякувати. Але ми вже тоді не побоялися. Хоча я особисто розумів, що це можливі такі, ну, плачевні наслідки, як для мене. Звісно, після 10 грудня, коли мене виписали, я не поїхав додому, я продовжував далі боротьбу на Майдані Незалежності. Я знову 10 грудня я знов приїхав на Майдан Незалежності, познайомився з львівським студентством намету, львівське ще студентство воно тоді називалося. Знову з 10 на 11 грудня в ніч знову штурм по двох напрямках Інститутської, де перша барикада вже тоді була, і зі сторони вулиці Михайлівської, третя барикада. От тоді вже вони також, їм все ж таки вдалося зі сторони Європейської площі по Хрещатику нас відтіснити спецпризначенцям. От. Але ми все ж таки змогли, можна так сказати, відстояти нашу територію свободи завдяки киянам. Руслана тоді, і тоді, до речі, вперше з 13 століття задзвонили дзвони Михайлівського Золотоверхового монастиря. Розумієте? І кияни вперше почули за стільки років, за стільки століть оцей дзвін, набат, тривожний дзвін, що все йде знов штурм Майдану. І завдяки киянам, завдяки київським таксистам, які почали безкоштовно киян провозити на Майдан Незалежності, щоб нам допомогти, ми відстояли тоді. О. І після цього нічного штурму я очолив намет львівського студентства. Потім, протягом, коли я вже до на нашої остаточної перемоги
Я був старший намету по карті Майдану, потім номер 40. Це він почав називатися Львівська політехніка. Бо тому, що 2 грудня 2013 року цей намет поставили студенти Львівської політехніки. І ми, звісно, продовжили далі, подальшу боротьбу. Було всіляко. Потім почалися події на Грушевського після прийняття оцих драконівських законів 16 грудня. О, що нас вже об'явили поза законом, що ми вже терористи, що ми бандити для влади стали і тому подібне. І це вже прискорило оці всі події на Грушевського біля стадіону «Динамо», де тоді ми зазнали кривавих втрат наших побратимів. Це Нігаян, Жизнєвський Михайло і, звісно, Роман Сеник, до того Юрій Вербицький. Оце перші, можна сказати, криваві втрати наших побратимів. І ми вже тоді зрозуміли, що повороту назад уже немає. Тут або ми переможемо, або вони нас переможуть. Інакше вже не дано. І тоді вже почалася, можна сказати, ну, серйозна війна. От. І ми вже зрозуміли, що назад вже повороту немає. І пішла вже така дуже кривава війна. Тобто події на Грушевську, на Водохреще 19 січня, війна відбувалася цілодобово. Цілодобово. Тобто наші сутички з спецпризначенцями вже війшла в привичку. Тобто вже ніхто не зважав на свою безпеку і тому подібне. Вже така ненависть до тієї влади така прокинулася, що ніхто не зважав за своє життя, за своє здоров'я. Хоча, розумієте, наше було певне завдання. От вони вже коли ведомети свої підтягнули, то 20-градусний мороз на Водохреще пішов, 19, 20, 21 січня, 22, 23, мається на увазі. І коли ми коктейлі Молотова викидували, коли вони вже потушили автомобільні шини, нам треба було миттєво назад вертатися. Якщо не вернувся на миттєво назад, спецпризначенці на то місце, де ти кинув коктейль Молотова, вони гатять гранатами шумовими і гранатами з перцевим таким газом. Розумієте? От, і стріляли вже, я вже чув свист куль. Яких куль ще тоді було для нас дуже невідомо. Коли вже Жизнєвський, Нігаян і Сеник загинули, от тоді вже ми зрозуміли, що це вже дійсно 100% війна. Що хочу що додати. От я був безвиїзно на Майдані. Безвиїзно повністю аж до повної нашої остаточної перемоги. От, до лютого, до, можна сказати, до кінця лютого. Ох, ну це були взагалі криваві дні. Це навіть не, ну, я їх згадаю, ті часи, то взагалі, ну, до сих пір серце кров'ю обливається, скільки ми побратимів втратили. Хочу розказати один епізод, я вже в Чорновику, там, в мене є там зошит, Чорновик, як було з 18 на 19 лютого. До речі, наші журналісти і тому подібне говорять багато про 20 лютого, але не говорять, що доля Майдану вирішилась 18 на 19 лютого, ніч, коли нас було зовсім мало, коли в нас вже і ні бензину для коктейлів Молотова не було, коли ми одяг палили, і коли вже по нас так вже почали стріляти, ми вже тоді втрачали наших побратимів. От. І десь було, це було десь вже 3 година ранку, 19 вже лютого, ми вже думали, що нам вже все. Ми вже ледве стояли на ногах. І ми побачили зі сторони Бессарабського ринку по Хрещатику, йдуть хлопці. Ми думали, тітушки, 100, десь близько до 100 чоловік, з щитами, бітами, палками і тому подібне. Ми думали, ну все. Ми вже їм опір не зробимо, ми вже все. І тут наш побратим Василь каже, це наші, наші.
Тільки в наших може бути такі добрі очі. І коли вони підійшли до нас притик, коли наша ця нова барикада була, коли ми вже зробили нові барикади, 18 ще лютого, коли спецпризначенці з інститутської 16-15, коли пішли в наступ, ми відступили. І стела вже була за ними, за спецпризначенцями. І ми вже з останніх сил стояли. І один із чоловіків, десь 50 років, на колінах нам став, каже: брати, вибачте, що ми так, ну, забарилися, ми знали, що вам тут погано, що вас уже, от. А ми вже всі плакали, ми думали, що вже все. Каже, і ми всі подумали, що все ж таки Бог, ангел-охоронець, послав їм нам, на моїх земляків, львів'ян, на допомогу, і слава Богу. Але їх там полягло близько 30-40 чоловік. Щось про це дуже мало пишуть. О, їх там багато полягло. Мене, звісно, тоді контузило. От, я вже після лазарету прийшов знову назад. От, вже було більш-менш спокійно під ранок. Вже було більш-менш спокійно, але мені сказали, що загинуло з львівійської сотні, можна так сказати, загинуло десь 40. А можливо і 50, хто його знає. О. І ми так поклонилися, голови схилили. Вони просто прийняли удар за нас. Вони просто нас спасли, вони весь Майдан спасли. Потім же, звісно, тернопільські і з інших, зі всієї України почали приїжджати автобуси. Потім, коли ми зрозуміли, що вже йде переломний момент 20-го числа, коли вже днем ми побачили, що внутрішні війська повністю відступили, і спецпідрозділ Берку також відступив, куди вони розсіялися, Бог його знає. Потім, звісно, я узнав, що ніч гніву були у Львові, запізнення ми узнали, ну, ми багато чого не знали, інформацію ми з уст-уста передавалися, як колись, можна сказати, в середньовіччі. Тоді ж нічого не працювало, ні мобільна мережа, нічого. Що ми могли тоді знати? Що був ніч гніву у Львові, що львів'яни забомбили всі 5 райвідділ, ще військову частину Національної гвардії по вулиці Стрийській, забрали зброю, зброя та приїхала до нас на Майдан, і наші побратими почали відстрілювати, почали також збройну відсіч робити. Якби не львів'яни зі зброєю, то я вже починав розуміти, що вони почали стріляти по водометах і по цих і беркутят, і спецпризначенці, мається на увазі, також були втрати. Зараз я не скажу, які втрати, але я це остаточно знаю. І все, і вже це на ейфорії. Вже 20 лютого люди на Інститутську наші поперли. А звідти вже почали стріляти снайпери, які засіли і в готелі України, і в інших спорудах, мається на увазі на висотках. І тоді десь 64 чоловіка полягли. Із них мій побратим Остим Голоднюк, Роман Гурик, ой, та я... Віктор Швець, та багато я можу називати. Там полягли дуже багато. І 21 лютого ще зранку нам забороняли йти за Інститутську, там перша барикада, до речі, стояла, Львівська брама, і перша сотня козацька, можна так сказати. Сказали, що ми ще туди, за ту барикаду, не заходили, бо ще стріляє снайпер. Але вже остаточна наша перемога, це було 22 лютого. От. Ну, звісно, вже 22 лютого ми святкували перемогу, ми провожали в останню путь наших побратимів. От, в тому числі Устима Голоднюка і інших своїх побратимів. От. Це, але ми ще тоді не думали і не гадали, що буде знову війна на Сході, що Росія почне забирати у нас Крим, ці зелені чоловічки і тому подібне. Потім наші побратими поїхали на Схід. Перші поїхали, звісно, в квітні місяці,
От, перші це була Національна гвардія з генералом-майором Кульчицьким. Під Слов'янськом гора Карачун вони воювали. Потім квітні поїхали інші наші побратими, де були сформовані процесії добровольчі батальйони. Потім мої особисто з 27-ї сотні побратими 8-го і 14 травня поїхали в Старобільськ, де був сформований 24-й штурмовий батальйон «Айдар». Звісно, я мав намір також поїхати, але мене ці майданівські болячки мене не відпускали. То головні болі, то права легеня щось кололо мені. Мене постійно переслідують, я кетанол п'ю постійно. Бувають такі приступи головних болі, і кардіограма вже не та, і права легеня у них сказали. Ну, тобто і я для себе вияснив. І мені сказали, каже, ну ти не для них вже не боєць. Вже все, Казиміш, вже тобі 45 років, вже зараз 46, звісно. От. І я почав займатися волонтерством. Протягом, після Майдану 2014 року, по, можна сказати, по 2000, початку 2017 року, ми ще передавали дуже багато, і їздили, і передавали, і буржуйки, завдяки нашій українській діаспорі в Англії, в Америці, в Канаді, які от цю британку висилали нам, кортекси, бірці, каски. Ну, вибачте мені, якщо через мої руки прийшли 5 тисяч касок, а потім я збився з рахунку, тут ще про це щось говорить. Завдяки нашим, можна сказати, не тільки українській діаспорі в Англії, в Америці і в Канаді, а й тим громадянам ми завдячуємо, що вони так організували, що вони пішли нашій українській діаспорі на зустріч, які б висилали оцю всю військову амуніцію, захисну мається на увазі. Розумієте? А потім пройшли вже 3 роки. Звісно, по 30 листопада, де я був побитий, я сужився з Поповим, екс-очільником КМДА, і 4 екс-беркутівцями. Звісно, ми на 3 роковини 30 листопада прийшли і побачили, що відсутні прокурори з Генпрокуратури на судовому засіданні і 2 екс-беркутівців, Дидюк і Антонов. Це вже у нас, ну, просто, знаєте, просто оце знов сколихнуло нас, і ми сказали, ми будемо залишатися тут. Ми оголошуємо безстрокову акцію, і в нас ще гасло було, меседж такий, покарати винних. Винні мають бути покарані. Є в Фейсбуці ця група. О, розумієте? І ми протягом 25 діб жили в Шевченківському районному суді. Завдяки журналістам, особливо Радіо Свободі, громадському, 112-му, почалися оці, нас почали чути, нас почали звертати на нас увагу. Звісно, на нас були певні провокації, певне пресування, залякування. До нас же приходили голова Шевченківського райвідділку приступу, до речі, Сєпар з Горлівки, який здавав Горлівку. Погрожували нам кримінальними справами, що він написав Шевченківський райвідділок, голова Шевченківського райсуду. Приїжджав до нас, звісно, ще Холодюк, голова судової адміністрації України, які також погрожували нам. Але все ж таки ми вистояли і нас почули. І подальше, ну, так воно сталося, що ми добилися? Ми добилися того, що Дидюк звільнений, Антонов звільнений і відвід судді Мелішак. Потім, звісно ж, почалася торгівельна блокада на сході України. Я долучився до цієї торгівельної блокади з 20 лютого. Я поїхав на 3-х роковинах, можна сказати, революції, сумної цієї дати Революції Гідності. От, це 20 лютого, якраз розстріл Небесної Сотні. Я поїхав на схід України, в місто Лисичанськ, де є штаб блокади. І почали перекривати залізничні колії, Бахмуті, мається на увазі Редут Соловейка, Маріупольська траса, Маріупольське шосе на Донецьк, і наш 3-й редут імені 16-го батальйону, де вони, ну, чому іменно 16-го, імені 16-го батальйону, бо 16-й батальйон 54-ї окремої механізованої бригади, вони це очолили. Вони, звісно, потім вони були в відпустці,
вони звернулися від, відкрити відео до президента Порошенка, і їх, звісно ж, зразу генеральний штаб, тобто Міністерство оборони, керівництво їхнє, зразу їх відкликало з відпустки на передову. О. Але ми їх, їхню справу почали продовжувати. Це я селфі сам тебе, мокрий сніг з дождем йде. От. От наші палатки, там флаги. О, дальше йдемо. Вот. Там дрова, бочка, где мы греемся. Вот это я весь мокрый, и все равно я себе... А флаги с каждого региона Украины. Вот это верніть наших полонених. Це одна з вимог нашої блокади. Одна із основних вимог. О, вот, поверніть наших полонених. Вот тут наша... Вот это наша палатка. Вот две палатки было. Руководство редута и мы. Ну, тут, бачите, ми летимо. Тут мені не пощастило 28 лютого цього року, 2017 року, на редут напали так звані тітушки, і особливо на локомотив. Там, де я в кабіні локомотива, машиніста локомотива, де я знаходився. От. Вони напали. Брутально, жорстоко почали мене збивати, викинули мене з кабіни локомотива, при цьому зв'язали в мене руки, і при цьому, при цьому кричали: «Давай валі этого, мочи бандерівця, атошника, о, почему ви сюди приїхали» і тому подобне. Там, розумієте, мені зв'язали руки і нап'яли на мене цей капюшон. Британської куртки, натовської куртки. Я не згрупувався і впав на ліву ногу, на п'яту, де її, звісно, у мене поламалася ця, ну, нога, ну, п'ята поламала. Перелом п'яти. Це дуже... І завдяки моїм побратимам, які мене відбили, завдяки бензопили і мисливської рушниці, що тоді у нас було, більше ніякої зброї не було. То, що говорить влада, що ми там привозимо якусь зброю, гранати і тому подібне, це неправда. Нам влада, блокадникам, нам патріотам, ну це нікого не таємниця. Я хочу розказати, що нас, патріотів, протягом 3 років влада садить за грати, от, придумуючи всілякі статті, що ми там контрабанда зброї і тому подібне, інкримінують нам все, що завгодно. Чим більше нас переб'ють, ну нас, звісно, до 2000 нас майданівці з 2014 року перебили. Якщо не більше цифра. О. Бо я вважаю, що влада зрозуміла, якщо чим більше майданівців там на сході переб'ють, тим ліпше для них. Отаких сміливих, оце наша така, можна, кістяк наш. О. Але, як говориться, ну, всіх же нас не перебили. На Майдані протягом Революції Гідності протягом 3 місяців було, ну, до 20 тисяч. О, до 20 тисяч було. Всіх не перебили. Я думаю, ну, тобто їхали, приїжджали, і так мінялись, і тому подібне. Я думаю, що всіх не перебили, і вони цим підписують собі смертний вирок. От, от вертаємося назад до Кривого Торця. Звісно ж, мене відбили, я їм завдячую, цьому моїм побратимам. Амброскін, очільник Київської поліції, Донецької обласної поліції, можна сказати, сказав, що я сам викинувся. Ну, у нас вже йде таке... Уже жорстоке ненависне протистояння один з одним. Бо тому що Амброскін, це, ми його вважаємо, що він ворог наш. Це Севастополь, це той генерал, який здавав Севастополь Росії. І я цьому переконаний 100%. От. І завдяки моїм побратимам, мене було врятовано, звісно ж. Доставили мене в Торецьк, районну лікарню, де мені наклали гіпс. І так я вже потім мене вже завезли
Бахмутської районну лікарню. Я там переночував ніч. Звісно, мені волонтери запропонували, щоб я там більше не залишався в Бахмутській районній лікарні, бо там половина медперсоналу вата, можна сказати, які ненавидять нас. Вони всі нас вважають бандерівцями, карателями, фашистами і тому подібне. І вони своє майбутнє бачать тільки з Російської Федерації, з путінською Росією вони майбутнє своє бачать. Звісно ж, я приїхав на редут Запоріжжя, Бахмут, бувший Артемівськ. А потім мене побратими вже взяли і відвезли от сюди, в місто Київ. От так вкратце я так розповів про свої, як говориться, про своє такий революційний шлях, можна так сказати. Ось це МК-7, британська каска. Снайперка, ще її називають. Саме лучшая із британських касок. Саме офігенне. Ми її спитували. От це волонтери к нам приїжджали, ми теж загружали водичку. Літо, це где-то июль 2014 року. От печенье, водичка, ну всякі-всякі, каремати, все що угодно. Вот так постоянно. И если сами не едем, то передаем другим. Звоним, созваниваемся. Вы едете? Ну заезжайте к нам. Вот он, еще вот это тот самый бусик. Мы еще это загружаем им, помогаем. О. Это я вот это очки Revision английские. Кстати, очень хорошие очки, осколочные. Против осколок. Ну, пулю он не выдержит, конечно, но осколок, если так, то Revision и очки натовские, британские ESS. Есть такие. Кстати, очень хорошо. Там можно стекла менять на желтые, на коричневые, какие хочешь. Там вроде бы, вот это по новой почте мы отримывали с Британии, с Англии, вот это всю гуманитарную помощь. О, это еще какая-то каска. Я уже не помню, какая-то модификация. Какая-то старая каска, очень старая. Я не помню, американская она или какая. Я уже не помню. Вот это британская каска. О, с чехлом. О, вот это, кстати, вот каски Берцы Gore-Tex, Берцы Хейкс. Это все Англия. Все с Англии. Мы все пересчитывали. Отчитывались, конечно, сколько мы одержали, какому подразделению, батальону, бригаде, что куда отдаем, сколько мы отдаем и тому подобное. Сколько еще нам надо, бо мы были в курсе и тому подобное. 23-24 февраля, еще до нападения на наш редут. Mm-hmm. Вот это называется, я написал в Фейсбуке, там есть, «Тримаємо блокаду». О, вот это РЖД я заснял, когда ехали пустые эти вагоны. РЖД. Я конкретно заснял, что вот это российские железные дороги. О, это уголь антрацит я заснял. Тут куча лайков в Фейсбуке было, мои друзья там говорят, ты что там? Вот это да, кабина тепловоза, локомотива, короче. Вот это он, то же самое. О. Уже самое видно, как наши палатки вот чуть-чуть впереди и чуть-чуть там в сторону. Железничная станция. Вот наши палатки, там флаги на дальнем. Вот это в палатке в середине, где мы відпочиваем и тому подобное. Это тоже я в палатке вечером уже. Ночью можно все дрыхнуть, спят, а я сам себе селфи сделал.